Вони старанно намотують кола стадіоном. Всього починається вечірні тренування спортсменів-триатлоністів. Щодня навантаження різняться. В один день хлопці пробігають до 16 кілометрів, в інший пропливають 4 тисячі метрів, а третього дня долають на велосипеді від 40 до 100 кілометрів. Для 17-річних юнаків це робочі будні, хоча в кожного спортсмена є свої вподобання. Андрій Скрипка, наприклад, із трьох видів триатлону віддає перевагу плаванню. Мой самый лучший вид – это, наверное, плавание, потому что я из него пришел, и он легче всего мне дается. Выплыл я в личной гонке третий по мужчинам. В його друга і ровесника Івана Третяка навпаки улюблена дисципліна – біг. Наверное, все же біг, так как я маленький, легенький, это больше всего получается. Но последний год сильно понравилось плавание, потому что поднялся результат. Нещодавно хлопці стали чемпіонами у командній гонці на чемпіонаті України в Запоріжжі. А ще виконали нормативи майстрів спорту. Спортсмени зізнаються, для них це знакова подія. Дуже приємні емоції в цілому були від всього старту, від виступлення в команді, особливості. Дуже сильні хлопці були в команді, і нам повезло виграти. Шлях юніора у дорослий спорт важкий і тернистий. Хлопці це відчули на собі. Кажуть, зовсім інший рівень та інші швидкості. Вони опитні, вони швидше запрыгивають на велосипед, скоростніше проходять транзитну зону, а це багато вирішує після плавання. Поки ти вибігаєш, потрібно вже включити голову, правильно надіти шлем, правильно запрыгнути на велосипед і не потеряти те саме колесо, щоб гонка задалась. И более старшие это уже делают на автомате, а юніори ще більш-менш привикають до цього. Тренери, в свою чергу, наголошують, в кожної золотої медалі своя ціна. І нинішні нагороди дорогого коштують. Бо пандемія та карантинні обмеження сплутали спортсменам усі карти. Більше навіть психологічні були проблемки. Відсутствие мотивації, а немножко прибило мотивацию. Мы не знали, когда начнутся ли старты, будут ли вообще соревнования в этом году. С международными стартами тоже отменили наш чемпионат Европы в Днепре, который должен был проходить, к сожалению, большому. Мы очень готовились, у нас очень сильные ребята, то есть, и это немножко выбило из колеи. Наразі спортсмени сконцентровані на внутрішніх змаганнях. Наступний старт через три тижні у Львові. А згодом у Черкасах вони боротимуться за медалі на спринтерській дистанції. 750 метрів плавання і у 20-кілометровому велокросі. А ще мають пробігти дистанцію у 5 тисяч метрів. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».